У Чернівцях навчать понад сотню медиків з різних куточків України сучасним методом надання екстреної допомоги на ранньому госпітальному етапі. Якщо раніше швидка доставляла пацієнтів до приймального відділення і необхідні маніпуляції проводили, втрачаючи дорогоцінні хвилини, доправляючи хворого до реанімації, то віднині це робитимуть у так званих боксах невідкладних станів. Детальніше про це у нашому сюжеті. У проєкті за стандартами Європейського Союзу будуть навчені працівники відділень екстреної медичної допомоги різних областей України на базі симуляційного центру Буковинського державного медичного університету. Ви бачили наш симуляційний центр університету, він справді гарно оснащений, один із кращих симуляційних, це можливо і самий найкращий симуляційний центр в Україні. Ви, якщо пройшлися, ви бачили наші манекени, вони всі працюючі, вони всі активні. Це не просто для того, що стоїть як муляж, а з ними працюють не тільки на курсах підвищення кваліфікації наші лікарі і медичні сестри, але з ними працюють наші студенти. На цьому проєкті приймають участь медичні сестри та лікарі Вінницької, Хмельницької, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Одна група – це є 8 курсантів. Відповідно, у нас з нашим потенціалом ми можемо дві групи одночасно навчати, тому 16 медичних сестер сьогодні приступило до навчання. Протягом 2,5 місяців на базі Чернівецького симуляційного центру пройдуть навчання 120 медиків. Щотижня навчатимуть по 8 чоловік. Теоретичні і практичні навички викладатимуть тренери міжнародного класу. Це 80 медичних сестер і 40 лікарів. За 6 днів навчання, яке триває, 4 модулі є. Тобто надання допомоги дорослому пацієнту, надання допомоги дітям, також надання допомоги пацієнту з травмою і медичне сортування. Повинні вміти надавати всі види екстреної медичної допомоги. І якщо навіть один з етапів буде пройдений, а інший не проходить, це може призвести до зниження якості надання медичної допомоги або іноді навіть втрати пацієнта. Відповідно, ми не можемо допустити цього, тобто лікарі і медсестри, які вищі кваліфікації, повинні на достатньому рівні оволодіти знаннями і навичками для цієї мінімального надання медичної допомоги, для того, щоб вони могли спасати життя наших людей. В нас в країні зараз війна. Екстрена медична допомога – надзвичайно важливий етап. Від Чернівців участь у проєкті братимуть фахівці лише 3 надкластерних закладів – лікарні швидкої медичної допомоги, обласної дитячої клінічної лікарні та обласної лікарні. Такі навчання потрібні для всіх, але в нас стоїть ліміт. Повинно бути 6 медсестер і 4 лікарі з кожного закладу. Тому і ми вибрали надкластерні заклади тільки для того, що ми розуміємо, що якщо в разі якоїсь ситуації, надзвичайної, ці заклади перш за все будуть надавати медичну допомогу і для них буде саме більше навантаження. Тому ми їх і обрали. За словами організаторів, українська медицина таким чином наближається до американських стандартів надання екстреної допомоги. Сьогодні і система закладів охорони здоров'я переходить на проєвропейський рівень, на сучасний рівень, де будуть використовуватись відділення екстреної медичної допомоги, грубо кажучи, де швидка буде заїжджати прямо відразу в лікарню і надання невідкладної екстреної допомоги буде відразу з карети швидкої. Серед учасниць – медсестри з Закарпаття. Пані Наталя понад 20 років працює медсестрою, проте поділяє думку коліжанки, що свої знання та навички треба удосконалювати. Звичайно, були різні ситуації. Були такі, що є десь і хвилювання, а були найбільше бувають такі, що, звичайно, зразу приймаємо рішення, в нас працює команда гарна, і ми все відразу хочемо якнайшвидше допомогти пацієнтові. Ми хочемо здобути найкращі навички і підтвердити свої знання в нашій лікарні, лікарні Святого Мартина. Навчання фінансується Міністерством охорони здоров'я спільно зі Світовим банком. Проєкт поліпшення охорони здоров'я на службі у людей покликаний зменшити смертність пацієнтів за невідкладних станів. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.